Вітаю, дорогі глядачі, на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо три найважливіші звички, які допоможуть вам відкрити для вас нові можливості та покращити ваше життя. І першою звичкою це є ранкова розминка. Ранкова розминка – це прекрасний спосіб розпочати день з енергією і готовністю до нових викликів. Вона допомагає підвищити гнучкість та покращити здоров'я вашого тіла. Звичкою номер два є щоденне читання. Щоденне читання допомагає розвивати ваш розум, розширювати знання та покращувати креативне мислення. Ви можете обрати книги на ваш смак, навчальні або художні, але важливо робити це щодня. Звичкою номер три є ведення щоденника. Ведення щоденника допомагає вам виразити свої думки, поставити цілі і відстежувати свій особистий ріст. Пишіть про ваші досягнення та навіть про невдачі. Це допомагає вам зрозуміти себе краще. Отже, ось наші топ-3 звички, які допоможуть зробити вас кращою людиною. Ранкова розминка, щоденне читання та ведення щоденника. Спробуйте їх впровадити у своє життя і подивіться, як зміниться ваша життєва якість. Не забувайте підписатися на мій канал, щоб дізнатися більше корисних порад. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.